3 підприємства з переробки торфу працює у Дубровицькому районі. Вони виготовляють торфосуміші та торф'яні субстрати для підживлення рослин. Проте зупинятися на цьому не планують. У перспективі – розширення виробництва. Ця зима є такою визначальною в цьому плані і по вартості газу, і по безпеці. Я думаю, що це слідуючий етап буде, от, так як ви сказали, це і торф'яні брикети, і інші якісь, які будуть створювати безпеку енергетичну. У нас є такі можливості, і потенціал є для цього. Слово за акціонерами. Прибутковий податок, оренда землі – це сотні тисяч, які отримує бюджет Люденської сільської ради від діяльності заводу. Якщо ж підприємство запрацює на повну потужність, прибутки вимірюватимуться мільйонами, каже голова районної ради. А ще додає, підприємства з переробки торфу на Рівненщині мають такі ж проблеми, як і в цілому по Україні. У першу чергу вони пов'язані із затягуванням процесу виготовлення документів. Торфленд 5 років йшов до цього. Розумієте, 5 років – це паперова робота. А це були б і робочі місця, створені раніше було, і податки в державу, і, само собою, районний бюджет. На даний момент у нас торфів дуже багато, торфових родовищ, які придатні для використання як і на паливо, так і торфосуміші для сільхозвиробництва. За словами голови обласної ради, нині місцева влада має повністю підтримувати тих, хто хоче вкладати гроші у Рівненщину. Передбачає, якщо інвестиційний план у порядку, то й за дозволом на розробку надр від обласної ради затримки не буде. Процедура прозора подається на розгляд сесії обласної ради подання від підприємства. Ми дивимося і хочемо бачити інвестиційний проект, так, що там є створення робочих місць, передбачено середня зарплата, яка передбачається, надходження до бюджету приблизно там заплановано і все. І тоді обласна рада, я думаю, без проблем, без перешкоджання депутати однозначно дадуть дозвіл даному підприємству. Нині у Дубровицькому районі ведуть перемовини з торфопереробними підприємствами, аби ті розширили своє виробництво. Зокрема, виготовляли ще й торфобрикети, які можна використовувати для опалення. За словами голови райради, на Дубровиччині залишилося лише 2 газові котельні. Решту вже перевели на торф та деревину. А паливо для них закуповують у Смигаторфу та Волиньторфу, хоча покладів торфу на Дубровиччині вистачає. Інвестори поки думають. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.